Параграф 26. Якщо ти на дворі. ти дізнаєшся про місця, які можуть бути небезпечними, як поводитися з незнайомцями на вулиці, як захиститися в натовпі, засвоїш правила безпечної поведінки. Ти дорослішаєш, і батьки дозволяють тобі гуляти самому. Зверни увагу на деякі поради, які допоможуть уникнути нещастя. А за жодних умов не сідай у машину до незнайомців, ніколи не сідай у невідому машину, не бери ніяких подарунків і швидко йди від людей, які їх пропонують. Обов'язково розкажи батькам про небезпечні ситуації не спускайся у підвали та не піднімайся на горища, не винось у двір дорогі речі, не хизуйся ними, не йди з подвір'я без дозволу батьків. Не гуляй у безлюдних та незнайомих місцях. Уникай темних, неосвітлених місць, дворів, під'їздів підворіть. Не носи із собою великі суми грошей, ніколи не хвалися грішми. Якщо грубо вимагають гроші або дорогі речі, погрожують ножем або іншою зброєю, віддай без суперечок. Пам'ятай, що від тебе залежить твоя безпека під час ігор на дворі. Безпека в натовпі. Що дорослішим ти стаєш, то частіше буватимеш на концертах, футбольних матчах, виступах видатних людей, на святкуванні Дня міста чи села у метро. Отже, потраплятимеш у натовп, найнебезпечніше бути затиснутим у натовпі, тобі потрібно знати, як уникнути можливих небезпек. Якщо сталося якесь непорозуміння і почалася паніка, натовп стає некерованим, небезпечним. Люди можуть зашкодити один одному за можливості відійди в бік. Якщо такої можливості немає, рухайся разом з усіма в тому ж напрямку і з тією швидкістю, що і усі люди поряд. Паніка від імені грецького бога пана, масовий страх перед реальною або уявною небезпекою. Люди втрачають самоконтроль, стають небезпечними для себе та інших людей. Вибираючи місце для перегляду концерту, не підходь близько до сцени, не залишайся у проходах, прийди раніше, займи зручніше та безпечніше місце. Зверни увагу на запасні та аварійні виходи, уяви, як до них дістатися з твого місця знаходження. Після концерту не поспішай до виходу, одягайся у зручне взуття та одяг, що не заважають рухам. Не бери з собою громіздких речей. Якщо в натовпі у тебе щось упало, не піднімай. Остерігайся скляних вітрин та дверей, щоб не постраждати та не порізатися, якщо вони розіб'ються. Не тримай рук у кишенях, зігни руки, міцно притисни їх до корпуса. Зверни увагу на те, як треба діяти, якщо впав у натовпі. Якщо не втримався на ногах спробуй якомога швидше піднятися, стань на п'яти або носки та різко випрямляйся, випірнаючи крізь натовп. Якщо не можеш піднятися, згорнися клубочком, захисти голову руками.